Кіровограді нові тарифи на опалення. Про це під час прес-конференції повідомив головний комунальник міста Олександр Хачатурян. За його словами, з грудня абоненти «Кіровоградтепло» платитимуть за теплопостачання 11 гривень 2 копійки за квадратний метр. Споживачі теплоенергетика – 11,66. Кіровоградські тарифи не найвищі в Україні, наголосив Хачатурян. У Дніпропетровську за опалення платять понад 12 гривень за квадрат, у Херсоні – більше 11. В інших містах діє двоставковий тариф. Тобто мешканці платять абонплату щомісячно, а потім в опалювальний сезон вони вже оплачують по мірі того, як поступає теплоносій. Тобто тут теж він розділяється. І тому вивіски ті там по 6, по 5 гривень. Це йде мова там, де є двоставковий тариф.